Четверо людей загинули, ще 10 із травмами доправили до лікарні у російському Волгограді, де внаслідок вибуху газу обрушився під'їзд 4-поверхового житлового будинку. Кілька мешканців опинилися під завалами. За попередніми даними, вибух спричинило пошкодження газогону під час спроби незаконно приєднатися до прилеглої водогінної труби. Незадовго до вибуху люди скаржилися на сильний запах газу.